Время новостей Донбасу. У студії Тетяна Писарєва та Уляна Шумила з жестовою мовою. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. В одному з будинків Краматорська обвалилася стеля. Хто буде відшкодовувати збитки мешканцям? У Маріуполі 4-річний хлопчик ледь не вийшов у вікно 9-го поверху. Де у цей момент були батьки? Підзаробити влітку. Які вакансії пропонують людям без досвіду і що треба знати, аби вас не ошукали роботодавці? Каміння зі стелі. Штукатурка впала прямо на диван у квартирі пенсіонера з Краматорська. Чоловіка дивом не зачепило, коли все сталося, він був у іншій кімнаті. Пан Микола звернувся по допомогу до комунальників. Чи будуть ті ремонтувати дах, розкаже Олексій Куделя. Будинок у старій частині Краматорська. Пан Микола показує те, що залишилося від стелі. Говорить, виною всьому дірявий дах. Через вогкість зіпсувалися дерев'яні балки, які комунальники укріпили 2 роки тому. Давай ми положимо акацію. Хороша, крепка акація у нас є. Аварійна. Ми якраз і акацію спиляємо, укріпимо. Ну, 2 діла одразу зробимо. Хорошо, вони спилили акацію, підв'язали. І от вона 2 роки продержалась, поки не згнили балки. Пенсіонер звернувся до керівної компанії. Там пообіцяли, да, зроблять, якщо чоловік за це заплатить. Откуда убить у пенсіонера? Можливість зробити кришу, якщо у мене пенсія 3500. Сусіди на боці чоловіка побоюються, що за стелою почне руйнуватися і весь дім. Тому що ну, дім дійсно дуже старий, 46-го року, і криша тече. Насправді, і навіть якщо ми це самі зробимо, просто вийде так, що це буде ненадовго, і в результаті можуть пострадати люди. На стінах тріщини, випадає штукатурка, а ремонту під'їзд не бачив десятиліттями, кажуть мешканці. Мовляв, комунальники на звернення не реагують. Ми платимо за цей день 420 гривень в місяць. Я взагалі не бачу результатів по цій оплаті. Сука, це може ще продовжатися. Думаю, вже 80 років, реально він вже валиться, сипеться. Тобто ми платимо гроші, неізвісно кому, неізвісно за що. Представник керівної компанії спілкуватися з нами не захотів та втік. Я вам зараз нічого не можу сказати. Чиновники говорять, ремонт мешканці мають робити самі, бо вже як 3 роки їхній будинок не на балансі міста. Мешканці є власниками цього будинку і вони мають збирати гроші і ремонтувати. Бо ці будинки нам вже місцевій владі не належать. Це не комунальне житло, це приватне житло. Тож, за словами мера, пану Миколі, вочевидь, доведеться латати дірки у стелі за свою пенсію. Олексій Куделя, Максим Кривошенко, телеканал «Донбас». Мало не вийшов у вікно 9-го поверху. У Маріуполі 4-річний хлопчик видерся на підвіконня. Моторошні кадри зафільмували мешканці багатоповерхівки навпроти і викликали поліцію. Місцеві наполохані, обурені. Де ж у цей момент були батьки малого? Відповіді знають наші кореспонденти. Виліз обома ногами на підвіконня та щось жбурляє униз. Ще трохи роздивляється і, на щастя, повертається назад до кімнати. Усе це 4-річний хлопчик робить у відкритому вікні на висоті 9-го поверху. Відео випадково зняли мешканці сусідньої багатоповерхівки. Вони й повідомили поліції. Бульвар Морський, 56, третій під'їзд. Було помічено таке. Дитина стояла у відкритому вікні. Це добре, що не сталося трагедії. Прохання відреагувати. Сусіди добре знають родину, чий малий видерся на підвіконня. Розповідають про них лише хороше. Нормальна сім'я, мама адвокат, бабушка допомагає вас з дітьми, постійно старший. А в гімназії вчиться ребенок, молодший не ходить нікуди поки. І додають, коли матір на роботі, залишає дітей із бабусею. І та не догледіла, як онук відчинив вікно. Бабушка була на кухні, старший ребенок був теж там з комп'ютером в своїй кімнаті. А цей бігав, ну так случилось, ну минутне. Вони не знали, що він може відкрити вікно. Мати хлопчика спілкуватися відмовилася. Через начебто щільний робочий графік не з'явилася поки й до поліції, куди її напередодні викликали.
Зараз ми підключили ювенальну превенцію, які спілкуються з матір'ю і запросили до лівобережного відділку поліції для проведення профілактичної бесіди та складання адміністративних матеріалів. Зацікавилися родину і соціальні служби. З'ясовано умови проживання дитини, яка ситуація відбулася, чому саме такий випадок став можливий. Ми розуміємо, що це реальна небезпека для дитини. І є вона систематичною, чи це було випадково, якраз завдання наше з'ясувати. Вікно кімнати на 9-му поверсі сьогодні так само прочинене на провітрювання, як і напередодні, коли з нього мало не вийшов 4-річний хлопчик. Відновити роботу світлофорів на вулицях зі жвавим рухом вимагають жителі Покровська. Скаржаться, регулювальники вже понад тиждень не працюють у густонаселеному мікрорайоні та на трасі у бік Дніпра. У чому причина та коли комунальники увімкнуть світлофори, дізнавались наші кореспонденти. На цьому перехресті пішоходи з острахом переходять дорогу. Стоять не можу, ноги болять. Пока їх переждеш, поки вони проїдуть, світлофор не горить. І починаємо чекати. Поздали вони зупинюватися. Я аж поругалась була з водителем. Говорю, ти куди доїхав? На дорожку. А він, ви посмотрите, у вас не працює світлофор. Світлофор біля мікрорайону Південний зламався ще на тому тижні, кажуть містяни. Маршрутки йдуть, не смотрять, йому він вже повернув, йому вже розвернутися це саме, і поїхав. А ти стоїш в страхі. Дуже трудно, особливо з дітьми, з колясками, по сумками, з палочками. Через світлофори, що не працюють, місцями затори, особливо надвечір, скаржаться водії. Пробки великі і безпечність, звісно ж, на нулю. Сложність пересечення перекрестка, дуже велика сложність, так що... И уже он неделю так минимум не работает. Пешеходов надо пропускать, не пропустишь, мало ли чего, или штрафуют, это в лучшем случае, а в худшем случае какой-то ДТП, не дай бог. Днями тут вже трапилася аварія, кажуть шофери. Водители просто не знают, как себя вести. Они привыкли, что здесь есть светофор, и не могут воспринимать знаки, которые есть. Комунальники говорять, несправність виявили та хочуть налагодити роботу світлофора найближчим часом. Сломалась плата управління, то 100%, нам її міняють по гарантії. Її, по-моєму, вже вислали нам. Ми зняли її, відправили производителю і отримуємо обратно. Однак вже у справному стані, кажуть фахівці. Перетин вулиць Привольна та Захисників України. Це транзитна дорога на Дніпро. Потік жвавий, а світлофор теж не працює, скаржаться водії. Світлофори повинні все время працювати. Це найголовніше для безпечності. Плохо орієнтуватися на перекрестку. Регулювальник тут вимкнули через ремонт дороги. Світлофор запрацює по закінченню робіт, кажуть дорожники. Тож просять водіїв бути пильними. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». Звичайна їжа за цінами делікатесів. У Держстаті оприлюднили вартість товарів, що стрімко дорожчають увесь рік. Лідери за цифрами на цінниках – олія, курятина і навіть хліб. І це лише традиційні продукти, без яких важко уявити щоденне меню українців. Чому ростуть ціни і чи зупиняться, розбиралися мої колеги. Олена товар збувала як могла. А щойно з прилавку пішла остання пляшка олії, жінка вирішила. Я відмовилася, я ж не торгую. Я від олії вже відмовилася, а майонез от прекращаю все. Більше торгувати не буду. Це через ціни? Так. Да. Покупці приходять, дивляться на цінник, жаліються і йдуть. Соняшникова олія за рік подорожчала ледь не вдвічі. З початку цього року плюс 20 гривень і ще додає в ціні. Продавці, покупці на цьому базарі всі в один голос кажуть, що торгівля ледь йде. Люди менше купують їжі, бо не можуть собі дозволити її брати так дорого. Дуже дорога олія і сахар по 25. Дорого все. Тяжело, на одній пенсії тяжело. М'ясо не покупаю, не їм. М'ясо і птиця вже не для всіх, бо у ціні додають з місяця в місяць. А мали б подешевшати хоч трохи, бо ж аграрії тепер менше платять податків, зокрема на корми. Було 20% НДС, тепер зробили 14. Ми не побачили падіння ціни, зовсім. Ні на зерно, ні на м'ясо, тому що зерно – це все-таки корма. Тобто
По ідеї, люди ці гроші просто залишили собі в прибиль. Держава ніяк не пробує стримати апетити великих агрохолдингів до наживи. Якщо антимонопольний комітет на них ніяк не впливає, то вони, в принципі, встановлюють ціну на продажу, яку захочуть. Це производители, да, вони здесь, в принципі, у них конкуренції-то нет никакой. Ну, вряд ли кто-то будет импортировать сюда тоже растительное масло. Державна служба статистики щомісяця пише, як змінились ціни на їжу по всій країні. А ще порахувала, минулого року українська сім'я в середньому витрачала 40% заробленого на харчі. Хто бідніший, той по 70% своїх грошей віддавав, аби не вмерти з голоду. Що Україна житниця, знає чи не весь світ. Але до кусня хліба у нас скоро не докупишся. Хліб, який найкраще беруть, який всі люблять, оце коштує 18 гривень. На різні хліби від 24 до 25 гривень. А був? А був. Ну, був 20. Експерти кажуть, якщо держава не втрутиться, то їжа дорожчатиме і далі. Питання тільки, як швидко і як сильно. Сезон підробітку. Влітку багато людей шукають можливість знайти додаткову роботу. Вакансії пропонують як у великих містах, так і на курортних узбережжях. Чи реально влаштуватися без досвіду, який оклад пропонують, та що треба знати, аби вас не ошукали роботодавці? Про це далі. Віталій після навчання влаштувався касиром. Для початку життєвого шляху завжди може це бути. Антон – керівник мережі піцерій, каже, у багатьох закладах беруть на роботу і без досвіду. Головне – бажання. Зарплата різна. Нам не підходять ленивые. От взагалі не наш профіль. А по большому счету, если человек хочет работать, то мы берем, работаем, учим. И линейные персоналы, линейные руководители, топ-менеджеры. То есть мы набираем всех. По зарплате, начиная от 7 тысяч, это для ребят, ну, кто на кассе работает, пиццы делает. Влітку у попиті сезонні робітники, серед них збирачі фруктів, садівники, косарі. Заробіток від 6 тисяч гривень. Як і у торговців на ринку, вони також затребувані. Пані Олена продає городину. Шелковиця 15 гривень, це по 5 гривень, смотрите. За роздачу листівок платять від 40 гривень за годину, кажуть роботодавці. А ось тренерка з танців пані Аліна підзаробити планує подалі від міста, на морі. Я виїжджаю танцювати, піджеїти, виступати. Да, це якісь курортні міста. І мене це вполне устраює. Тобто ти і відпочиваєш, і працюєш. Тобто це більше розвага, вважає жінка. Про прибуток не йдеться. На курортах у попиті працівники кухні, офіціанти, прибиральники, охоронці. Роботодавці обіцяють платити від 400 гривень на день. Більшість молодих людей зізнаються, шукають роботу через інтернет. Там безліч пропозицій. Данило теж цікавиться вакансіями в мережі, та в цьому вбачає і ризики. Могут быть и обманы, могут не заплатить, могут кидануть. Такое есть, конечно. А так, в основном, ну, люди оставляют отзывы. Иногда желательно смотреть по возможности связаться с теми людьми, которые, возможно, работали уже с этим работодателем. Студент Андрей подзаробляет дизайнером. Каже, уклад зависит от замовлений. Проектирование каких-нибудь моделей, рисование. Обробки фотографій. Та на цьому багато не заробиш, говорить хлопець, та й платять неофіційно. Пан Ігор вважає, із роботодавцем краще оформлювати договір. Тому що є якісь гарантії того, що, по крайній мірі, тебе не кинуть. Да? Ти можеш потім розраховувати на пенсію. Головне, аби трудова угода була складена правильно, кажуть фахівці. Прописується заробітна плата, яку конкретно буду сплачувати. Прописуються всі права. Тобто робітник має право на оплачувану відпустку, на оплачувальний лікарняний. Для роботодавця це також запорука в сумлінному виконанні обов'язків від робітника. Якщо вам пропонують велику зарплату, проте неофіційно, краще не ризикувати, радять експерти. Це може бути лише приманкою для робітника. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». Усі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 606 909. Менше жестів, більше слів – про це мають пам'ятати в родинах, де виховують дітей із вадами слуху, а до того встановити слуховий апарат. –
Батьки п'ятирічного Кирила готові на усе, аби їхня дитина могла чути і навчилася говорити. Чи вдалося їм допомогти? Дивіться. Опа! Надія не залишає сина ні на хвилину. Навіть не може віддати у дитячий садок. У нас машини, транспорт, у них не слышать. Собаки, які вибігають, наприклад. Він пугається дуже все время. Ну, во-первых, коли боліє, то нічого не скаже, що болить. Треба догадуватися або розуміти. П'ятирічний хлопчик має ваду слуха. Через це купа проблем, в тому числі у спілкуванні. Дуже тяжело спілкуватися з дітками. Ну, він тягнеться, хоче до діткам. Ну, у нас тут є на вулиці теж мальчик. Вони грають, з дівчиною грають. Ну, теж, тільки під присмотром. Тобто я хожу і об'ясняю. Та сьогодні у мами з сином не просто прогулянка. Попереду візит до слухопротезиста, який назавжди змінить життя дитини. Здрасте. Проблеми зі слухом запідозрила у Кирила давно, каже Надія. Він не реагував на звуки. Лікарі порадили встановити спеціальні апарати. В раннем возрасте очень важно установить проблему, потому что чем раньше мы подсоединим слуховые аппараты, тем будет лучше для ребенка, потому что ребеночку нужно развиваться, жить в социуме. Але придбати сучасні пристрої, самотужки, ярмоленки не змогли, бо занадто дорогі для пересічної родини. По допомогу звернулися до фонду Ріната Ахметова. Море емоцій, благодарності і взагалі просто танцювала від радості, що є такі люди, які допомагають таким діткам, як наш. Самая большая ответственность ложится на родителей. Родители немножечко допускают такую ошибку, что они, вот как вы обратили внимание, начинают общаться жестами. То есть не принеси, а показывает пальчиком принеси. То есть как бы вот этого уже нужно стараться избегать. І обов'язково залучити до процесу фахівців – сурдопедагогів і логопедів. Тоді можна сподіватися на вдалий результат. У Кирюши очень большие способности. Он будет хорошо развиваться, потому что родители вовремя как бы обратили внимание, родители должное внимание уделяют ребенку. Спасибо большое фонду Ринату Ахметову. Для нас, вообще для всех жителей Мариуполя, это вообще большое-пребольшое счастье, что у нас есть такой фонд, и он помогает таким деткам. Фонд Ріната Ахметова підтримує дітей з вадами слуху від 2007 року. Завдяки проєкту «Тепер я чую» було встановлено понад 200 високочутливих слухових апаратів. Юлія Покідіна, Анжела Волонець для телеканалу «Донбас». Новий формат мислення, розробка ефективних схем та стратегій. У Маріуполі вдруге реалізують унікальну освітню програму для управлінців. Проєкт діє за участі муніципалітету та групи «Метінвест». Чому вже навчилися учасники та які ще лекції запланували тренери, покажемо далі. Ефективно керувати комунальним майном, формувати бюджет та залучати інвестиції. У Маріуполі продовжують готувати управлінців. Проєкт реалізують в межах програми «Master of Public Administration», яка діє за участі муніципалітету та групи «Метінвест». Сьогодні учасники проходять третій модуль, каже гостя з Мелітополя Катерина Кучина. Кожен модуль має свою специфічну тему. Спочатку це було устрій взагалі держави. Наступна тема – це було бюджетування національне, державне і також місцеве. А зараз ми вивчаємо стратегічне планування. Всього модулів 14 – після стажування та захист проєктів. Головне – обмін досвідом та втілення у своїй роботі кращих ідей, вважає учасниця програми, секретарка міської ради Ксенія Сухова. Якщо ми будемо отримувати такі нові інструменти, нові практики, лучшие практики мировые, лучшие практики, которые уже внедрены в Украине, то быстрее и качественнее сможем развивать свои города. Очень важно, что здесь люди из разных городов нашей страны, где также мы уже обмениваемся, общаясь опытом, мы показываем свой город. Приезжая в другой город на обучение, мы видим, так как это делают наши коллеги. Программа Master of Public Administration розрахована на 2 роки та охоплює 5 міст Східної України, де працюють ключові підприємства групи «Метінвест». Маріуполь, Запоріжжя, Кривий Ріг, Авдіївка та Покровськ. Мета – реалізація теоретичних знань на практиці. Управленці повинні зрозуміти, як розробляти стратегію, що це за інструмент управління, які використовувати аналітичні способи
как формировать экшн-план, да, там, как говорится, долгосрочно. Досвідом про формування стратегії поділився й міський голова Вадим Бойченко. Він наголосив, більшість мрій маріупольців втілені, та зупинятися не варто. Інвестуйте в себе і в свої громади. І в це, коли дивишся на ваші лица і на ваші відношення до тому, як изменить нашу страну, как вы погружаетесь, как вы изучаете новые знания. С этим перерождением берет начало перерождение более глобальное. Перерождается наша страна Украина. Мер додав, у планах створення медичного корпуса, благоустрій узбереж та будівництво аеропорту. Анна Мальцева, Владислав Борисов, телеканал «Донбас». На цьому випуск завершено. Дякуємо за довіру. До зустрічі в ефірі.